На Прикарпатті відкрили анотаційну дошку загиблому бійцю Денису Балтяну. Справжній патріот, відданий друг та чуйний чоловік. Таким запам'ятався Денис усім, хто його знав. Дружина військового каже, у них було так багато планів на майбутнє. Дуже добре жили. Мені майже ніколи не сварилися, в нас не було ніколи таких розголошень в сім'ї. Ми старалися, коли він був у відпустці, або так, коли його відпускали на день-два, десь поїхати, подорожувати. Він хотів мені показати всю Україну, кожен куточок, оскільки він вже побував там неодноразово багато де, в самих кращих місцях. Він ще хотів далі подорожувати. Ще студентом Денис став на захист України. Був активним учасником Революції Гідності, вступив до лав добровольців. А у березні 2016 року підписав свій перший військовий контракт. Згодом приєднався до лав 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, у якій гідно ніс службу. Дениса поважали побратими, кажуть, на нього завжди можна було покластися. І нині його дуже не вистачає. Першим часом після його загибелі, коли повернулись в казарми, достаєш телефон, хочеш набрати, і потім приходить усвідомлення, що нема кому набрати вже. Нема кому подзвонити, нема кого попросити про допомогу, або буквально навіть перекинутися декілька словами. Денис загинув 7 березня 2022 року під час бою у селі Слобода-Кухарська Київської області. Указом президента України нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. У 22-му році, коли повномасштабна війна, він також захищав державу, зокрема Київ, від ворога. На жаль, загинув, і сьогодні ми відкриваємо цю анотаційну дошку, а загалом і в селах нашої громади відкриємо всім хлопцям анотаційні дошки, збережемо пам'ять. Дай Боже, щоб більше дошок не було ні в одному нашому селі, ні в одній школі. Але, на жаль, війна триває, ми повинні докласти максимум, щоб в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» пам'ять була збережена для всіх. Денису Балтяну було 26 років. У героя залишилася дружина і маленька донечка. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.